Продукція українських компаній займає все помітніше місце на полицях європейських магазинів. Адже європейські торгові преференції стали асиметричною можливістю для наших виробників. Це основний меседж, який прозвучав у ТПП України під час зустрічі представників Євросоюзу з нашими підприємцями. Але вітчизняні товари повинні відповідати вимогам ЄС. А для цього українські виробники повинні сертифікувати свої виробництва і продукцію, провести структурні зміни та чесно вести бізнес. Європейський ринок – це ринок пробитку. Це не ринок, який чекає на українські продукти. Він дуже багатий ринок. Це ринок, який відповідає сьогодні за 23-24% світового валового продукту. І ринок дуже насичений таки ж і фінансовими можливостями. Непросто буде звикнути деяким вітчизняним компаніям до того, що у Європі за якість товарів відповідають виробники. Але великий ринок ЄС вартий певних зусиль і витрат.